Перша смерть від коронавірусу в Києві. Як розповів голова столиці Віталій Кличко, людині було 70 років. Загалом коронавірус у Києві підтвердили 161 раз і 12 людей одужали. За минулу добу у Києві зареєстровано, на жаль, ще 29 нових випадків. З лабораторно підтверджених випадків, що ми отримали від державної установи Київський міський лабораторний центр МОЗ України, 19 чоловіків віком від 22 до 70 років. Також захворіли 10 жінок віком від 36 до 62 років.